Теплі кольори, світлі палати та сучасне обладнання. Так зараз виглядає відремонтоване гематологічне відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні. Криша перекрита, отоплення. Дах перекрито, опалення, навіть зволоження є. Збудовано спеціальний бокс, асептичний з позитивною вентиляцією, де ми плануємо лікувати найскладніших пацієнтів. Зроблені блоки у нас у відділенні, збудовані на блочній системі, на 2-3 палати, окремий туалет і душова кабіна. За проєктом у відремонтованому відділенні передбачено блок інтенсивної терапії, окрема кухня, кімната для навчання, а також кімната, де відбуватимуться зустрічі з батьками. Зараз у відділенні гематології перебуває 7 онкохворих дітей. 5 з них отримує підтримуючу терапію амбулаторну. Умови перебування у гематологічному відділенні батьків пацієнтів не задовольняли, каже ініціаторка ремонту відділення Олександра Наухова. 2 роки назад ми перебували на лікуванні з дитиною. Звичайно, умови були важкі, але дякуємо, що звернули на нас увагу, виділили кошти, зараз робиться ремонт в відділенні. І надіємося, що дітки, які зараз перебувають на лікуванні, будуть мати відповідне лікування і умови. Це окреме відділення, є окремо палати, санвузли, буде кімната для дітей, де вони зможуть перебувати, ігрова кімната, де батьки можуть з дітками бути. Загальна вартість капітального ремонту разом із новим обладнанням – понад 10 мільйонів гривень. Частину з них освоїли у 2018 році, каже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Федів. Загальна вартість будівельних робіт згідно проєктно-кошторисної документації – 8,5 мільйонів та ще плюс оснащення обладнання. І в цілому це 10,5 мільйонів гривень. У 2018 році було освоєно 4,8 мільйона гривень на будівельні роботи і 643 тисячі на закупівлю обладнання. Сюди входила закупівля дихальної апаратури та побутової техніки для відділення. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести, це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах це плитка обліцувальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. За словами Володимира Сельського, за 3 місяці ремонт у відділенні планують закінчити. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.